Питання закритих укриттів все частіше обговорюється у соціальних мережах. Організацією захисних споруд та їхнім утриманням займається управління з питань цивільного захисту. В Кіровоградській області був створений фонд захисних споруд, який налічує 2378 укриттів різного типу. Багато з них знаходяться у приватній власності. Органи влади взаємодіють з власниками цих укриттів. Після ситуації в Києві, коли люди не змогли вчасно потрапити до сховку і унаслідок падіння снаряда загинули, уряд країни та президент вели перевірки доступності всіх захисних споруд на території України. В результаті перевірок у Кіровоградській області було виявлено 20 зачинених споруд, з яких 16 були відкриті після перевірок. Зачинені споруди виявилися сховищами на підприємствах, які не функціонують. Неочікувані вибіркові перевірки в області будуть продовжуватись. В той час Верховна Рада вже підготувала законопроєкт щодо посилення кримінальної відповідальності за стан укриттів. Про ситуацію в області розказав заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін. За ітогом цієї роботи 162 укриття були визнані такими, що в тій чи інший спосіб непридатні до використання за призначенням. В цьому числі є такі захисні споруди, які, на превеликий жаль, навіть за великого бажання неможливо відновити. Чому? Тому що де-факто вони зруйновані або знаходяться на таких підприємствах, які вже давно не функціонують.